Мінування українських мирних полей і городів – це, звісно, злочини. Зараз якраз поговоримо про злочини окупантів. В Україні відкрито 10 тисяч кримінальних проваджень проти колаборантів, військових злочинців та мародерів. Лише на Київщині розслідується понад 260 кримінальних проваджень за фактами мародерства. Яке покарання їм загрожує, розпитаємо Євгена Єніна, це заступник міністра внутрішніх справ України. Євгенію, вітаю, слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую за відповідь. І хочу спочатку поговорити про те, що сьогодні ми знаємо, що має розпочатися або вже розпочався судовий процес над російським військовим, якого звинувачують у вбивстві цивільного мешканця України. Скільки зараз таких карних справ проти таких російських військових, які вчиняли злочини проти українських мирних мешканців, якщо вам відома ця цифра, і в якому стані вони? Першу справу ми бачимо, дійшла до суду. Що буде з іншими? Хочу сказати, що на сьогоднішній день ми за допомогою наших міжнародних партнерів маємо змогу використовувати найсучасніші інструменти ідентифікації облич. І я вже вчора казав про, згадував точніше про відомий сюжет CNN, де на Київщині російські окупанти вчиняють вбивство двох цивільних осіб, це власник автосалону та його охоронець. І вчора я говорив, що ми змогли не лише зафільмувати їхнє обличчя, але й ідентифікувати їх. І тому ми вважаємо, що відповідальності від відповідальності їм не сховатися. Хочу сказати, що майже скрізь є камери відеоспостереження, а наше програмне забезпечення, надане нам міжнародними партнерами, дозволяє майже у всіх випадках ідентифікувати таких російських вбивць. Наприклад, ми використовуємо сучасну програму, яка здатна порівнювати в автоматичному режимі надані зображення з знимками в базі даних, яка містить понад 10 мільярдів фото. І ця програма дозволяє також ідентифікувати в тому числі і російських військових, які були вбиті або потрапили в полон чи зникли безвісті. Як от, наприклад, у відомому сюжеті CNN. Але хочу відзначити, що підрозділи Національної поліції знаходять, ідентифікують і карають не лише російських військових, але й тих злочинців з числа громадян України, які скоюють так звані майнові злочини на відносно спокійних територіях. Тобто це факти мародерства, так називається, правильно, так? Чи про щось інше мова? По простолюдній мові ми дійсно називаємо це мародерством, хоча мародерство є воєнним злочином, який може вчинятися безпосередньо військовослужбовцями. А тут ми говоримо про вчинення майнових злочинів під час здійснення бойових дій або одразу після нього. І хочу зазначити, що на сьогоднішній день до єдиного реєстру досудових рішень внесено понад 7 тисяч кримінальних проваджень по майнових злочинах. Мається на увазі і крадіжки, і грабежі, і розбої, вчинені в умовах воєнного стану. І можу навіть назвати топ-3 регіони, де зафіксовано найбільше таких злочинів. Отже, найбільше – це Чернігівська область, далі йде Дніпропетровська та Харківська області. І наші правоохоронці працюють зараз над тим, щоб усі злочини належним чином були задокументовані, і нам вдалося ближчим часом знайти винних і притягнути їх до відповідальності. Чимала кількість злочинів вже розкрита, відповідні обвинувальні акти скеровані до суду. Йдеться про декілька тисяч таких проваджень, і стабільно день і ніч працюємо над тим, щоб наші громадяни почувалися себе в безпеці у своїх містах, навіть в умовах війни. Євгене, зрозуміло, чому Чернігівська і Харківська – це території сильно обстрілюються, постійно обстрілювалися, і зараз Харківська також обстрілюється окупантами. А чому саме в Дніпропетровській? Чому вона в цій трійці опинилася область? Дніпропетровська область є своєрідним хабом для забезпечення тих областей, які безпосередньо здійснюють на своїй території збройний опір російській агресії. Саме тому там ми бачимо надзвичайно велику кількість пов'язану, в тому числі з гуманітарною допомогою і логістикою постачань, і харчування, і інших продуктів першої потреби для забезпечення прифронтових областей.
Ще хотів, важлива тема, дуже рідко взагалі в медіа про неї говорять, можливо, з вами вдасться щось з'ясувати. Економічні злочини під час війни. Зрозуміло, що підприємства, деякі підприємці намагаються використати цю ситуацію задля того, щоб або отримати неправомірну вигоду, або, можливо, навпаки, користуючись тим, що військово-воєнний стан, можуть, як просто кажуть народі, кинути партнерів, і чи можна зараз добитися якось справедливості в вирішенні таких карних справ? Чи через те, що війна і правоохоронці сфокусовані на інших, більш гарячих темах, з цим трошечки складно? Хочу зазначити, що наші підрозділи Національної поліції, як оперативні, так і слідчі, знаходять змогу концентруватися на всіх найбільш резонансних ситуаціях. І не тільки супервеликого масштабу, але й тих злочинів, які дійсно турбують кожного пересічного громадянина. Йдеться, наприклад, про вчинення кібершахрайств. Ми вже неодноразово попереджали людей про необхідність бути обережними, про те, що потрібно допомагати і армії, і вимушеним переселенцям, але робити це переважно через перевірених людей чи перевірені структури. Тим не менш, трапляються випадки, коли люди під виглядом збору коштів на гуманітарну допомогу щонайменше розполовинюють її, або ж навпаки обіцяють поставити якісь товари і, отримавши гроші, просто кудись зникають. І наша кіберполіція майже завжди знаходить змогу прийти на допомогу і часто розкриває ці злочини по гарячих слідах. Дуже приємно було це чути, бо якраз хотів запитати про таких лжеволонтерів. Зрозуміло, що люди емпатичні, люди дійсно хочуть допомогти. І будь-хто, в кого черстве серце, навпаки, напевно, може цим скористатися. Тому я закликаю всіх, хто нас зараз дивиться, разом з замміністра внутрішніх справ, впевнений, що пан Єнін також долучиться до цього заклика. Надавайте гроші тим, в кого ви впевнені. Думаю, що не так складно перевірити, чи дійсно ця людина або ця організація збирає гроші саме на те, що потрібно. І останнє питання хотів вам задати з того, про що ми почали говорити. Злочини, які пов'язані з минуванням території. Чи можна все ж таки відповідальності якоїсь від окупанта, від тих, хто залишає такі, знаєте, спеціальні подарунки в лапках для мешканців, які, зокрема, повертаються в звільнені міста, ми це бачили в Ірпіні, в Бучі, в інших містах, залишають прямо розтяжки в квартирах. Чи ці злочини також будуть розслідуватися? І як у вас просувається ця робота? Зазначені злочини мають кваліфікуватися як порушення законів та звичаїв війни. Це 438 стаття Кримінального кодексу України. І, як я вже зазначав неодноразово, органи Національної поліції на сьогоднішній день розслідують понад 95% від усієї кількості воєнних злочинів, що розслідуються органами правопорядку в Україні. І саме тому ми активно залучаємо всі оперативні підрозділи, наш кримінальний аналіз для ідентифікації осіб, які здійснювали саме такі мінування, підступні житлових помешкань, вишукували квартири, що належать учасникам антитерористичної операції, співробітникам правоохоронних органів, а часто просто людям з активною громадською позицією. Ну і останнє, напевно, хочу теж закликати глядачів не боятися звертатися до поліції навіть в питаннях звичайного криміналу, да, звичайних побутових речей, тому що поліція працює, правильно? Абсолютно. І я щиро вірю, що особливо, коли йдеться про відновлення територій, то саме органи Національної поліції і Державної служби з надзвичайних ситуацій є хребтом відновлення влади на зазначених територіях. Ми завжди готові прийти на допомогу. І як це все було в самі найстрашніші перші тижні війни, допомагати з самого широкого кола питань аж до доставки гуманітарної допомоги в важкодоступні регіони. Дуже дякую. Це був заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін. І говорили, зокрема, про те, що злочини, навіть в воєнний час, це також злочини. На нього не треба не звертати увагу. Обов'язково правова держава – це дійсно, як сказав пан Єнін, хребет того, щоб у нас встановився мир і перемога.